Це буде з горохом. І ріпаки, і кукуруза – все сіється з горохом. Це ріпачок, шановні аграрії. Не давалося ні краплини добрива. Вам не почулося. Добрива тут нуль. Це не Германія, не Штати Америки, не Великобританія. Це наша проста українська жатка. В 21-му році у нас рентабельність була в середньому 1300 євро з гектара. В 20-му до 1500 євро дійшли. Я сам офігел. Шановні аграрії, це просто сногсшибательна технологія. Не знаю, бачили таке чи ні. Дніпропетровщина, збирання пшениці, чисто зерна. Зерна в бункер, все остальне знаходиться на полі. І зразу питання, що зробити з соломою? Та нічого. Шановні аграрії, я лично здивований. Отаке собі було поле після гороху. Посіяна пшениця, значить пшениця це посів, так сказати, хто знає, ленточний, хто знає, звужені рядочки. У нас зараз працює комбайн New Holland, значить це поле з рекордним урожаєм. З урожаєм, яке не давалося ні краплини добрива. Вам не почулося, добрива тут нуль. І урожай, на шановні аграрії, 7 тонн, 7, не 5. Не 4, тут урожайно 7 тонн на Дніпропетровщині. Значить, це поле, так сказати, показове. На ньому вже не перший рік іспитуються такі технології, де стерня остається на своєму місці. Збирається тільки сам урожай. Понаблюдайте. Там колоски є, тут їх немає. Шановні аграрії, ці технології не задействована якась собі необична техніка. Звичайний New Holland, це вам не Нівасік, не Дон, але це звичайний комбайн, до якого просто застосували таку спеціальну жатку. Це наша проста українська жатка, яка дає змогу зняти самі колоски. Значить, для чого це придумано? Шановні аграрії, для підвищення урожайності і збереження свого агрофону такого землі, в якому вона є. І після цього, після збирання урожаю, значить, тут незамедлительно поле не віддихнувших, не этот, а сразу у нас проїсходить посів. Подивіться, бінарний посів, так точно, як з нашою кукурузою, але в сьогоднішньому відео це буде з горохом. З чим будемо горох сіяти? З усім. Значить, і ріпаки, і кукуруза, все сіється з горохом. Ви скажете, ти не перегрівся. Та ні, шановні аграрії. Подивіться, як дружно посходив горох, а це ось, це ріпачок, шановні аграрії. Така розкладка, дві культури в місті. От. Це у нас ось ріпак і горох. Так як горох є азотфіксуючою культурою, яка здатна накопичувати азот, тим самим він ж буде полезний і для нашого ріпака. От. Подивіться за цією технологією. Це дуже цікава технологія, яка буде, оця от стерня буде заощаджувати, як би сказати, зохраняти на полі сніг, його не буде видувати. От. Також наші культури не будуть вимерзати. От. І тим самим ми косимо відразу, шановні аграрії, дві культури, не одну, не по очереді, а відразу ріпак і горох. Без питань ми можемо ці культури розділити і тим самим отримувати два урожаї в рік.